Розгляд оскарження на запобіжний захід Андрієві Антоненку відклали на понеділок. Таке рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний суд, бо на засідання не з'явилися прокурори. Колишній атовець нині перебуває під арештом. Суд першої інстанції взяв його під варту на 2 місяці. Чоловіка підозрюють у причетності до вбивства Павла Шеремета. За даними слідства, Антоненко допомагав іншій підозрюваній Юлії Кузьменко закладати вибухівку під автівку журналіста. Нагадаю, минулого четверга міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про затримання 5 підозрюваних у розправі над Павлом Шереметом. За даними МВС, це була диверсія з метою дестабілізації ситуації в Україні.